Медики та громадські організації Слов'янська акцентували увагу мешканців та гостей міста на небезпеці таких хвороб, як вірусні гепатити. 28 липня на центральній площі міста відбулась акція, присвячена Всесвітньому дню боротьби з гепатитами. Всемирна асамблея здравоохранения виробила стратегію по боротьбі з гепатитами, тому що зараз заболіваємость від гепатитів з кожним роком росте. Во всьому світі боліють гепатитами около 200 миллионов человек, и около миллиона всегда ежегодно умирают. Если говорить о нашем городе, то по данным Центра медицинской статистики, у нас на конец 2015 года заболеваемость вирусным гепатитом Б было 45 человек выявлено, из них один ребенок, а вирусным гепатитом С 53 человека, один ребенок. Вирусные гепатиты – распространенные и небезопасные инфекционные заболевания печенки. З усіх форм вірусних гепатитів гепатит А є найбільш поширеним. Від моменту зараження до появи перших ознак хвороби проходить від 7 до 50 днів. Найчастіше початок захворювання супроводжується підйомом температури і може нагадувати грип. Вірус гепатиту Б передається статевим шляхом при ін'єкціях нестерильними шприцами у наркоманів від матері плоду. У типових випадках захворювання починається з підвищення температури, слабкості, болю у суглобах, нудоти і блювоти. Найбільш важка форма вірусного гепатиту – це гепатит С, який ще називають ласкавим вбивцею, так як протікає хвороба безсимптомно. Отже, аби вберегтися від таких захворювань, не варто нехтувати заходами профілактики. Перших, це захищений секс, обов'язково з використанням презервативів. Во-вторых, ограничення переливання крові і будь-яких біологічних жидкостей. В-третьих, вірус С і Б можуть передаватися від інфіцированої матері к ребенку. Поэтому обязательно обследование беременной женщины на наличие антител к гепатиту С. И соблюдение правил личной гигиены обязательно. Главное средство, чтобы защититься от поведенческих болезней, таких как ВИЧ-СПИД, гепатиты всех форм, это осознанное поведение. Гепатит А – болезнь грязных рук, то есть моем руки, моем овощи. Соблюдаем гигиену. А С, ласковый убийца, это кровь. Это инструменты в маникюрных салонах, контролируем дезинфекцию, если что, приносим свои. И осмотрительно относимся к половым связям. В рамках акції всі бажаючі отримали консультацію фахівців з питань профілактики вірусних гепатитів, ВІЛ-інфекції та СНІДу, раку молочної залози та інших захворювань. Отримали пам'ятки і інформаційні листівки. Учасники акції мали слушну нагоду на базі мобільної амбулаторії пройти експрес-тестування крові на вірусний гепатит С, а також виміряти артеріальний тиск. Я вирішила зробити тест. Узнать. Очень полезные такие акции. Не каждый человек знает именно о своих заболеваниях. А так он тест делает, он будет знать, может вовремя предотвратить свою болезнь и начать лечиться. Організаторами акції виступили відділ охорони здоров'я, громадська організація «Наша допомога», міський центр здоров'я, реабілітаційний комітет «Неонела», міськрайонна організація «Товариства Червоного Хреста», Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З головною метою – розширити доступ до діагностики та лікування високоефективними препаратами, зокрема від вірусного гепатиту С, та акцентувати увагу мешканців на важливості збереження власного здоров'я. Ми всі, общественники, підключаємося до цієї роботи. Чому? Тому що всі ці захворювання, они переплетаются в факторы риска, в заболеваемость той или иной заболеваемости. То есть, что касается СПИДа, это там хаотическая половая жизнь, которая тоже относится к фактору риска заболевания онкологии. Это и гепатит, который тоже может вызвать онкологию. То есть, все в переплетении. Мы все вместе собираемся, мы все вместе как можно любыми путями достучаться до населения, чтобы им показать, что нужно делать, для чего это, почему мы это делаем.